На ваш розгляд у другому читанні виноситься законопроект 5364 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Цей проект закону розроблений з метою впровадження в Україні комфортної цивілізованої системи паркування транспортних засобів, що базується на європейській практиці та збалансовує інтереси місцевої громади та автомобілістів. Проект, серед іншого, передбачає створення законодавчого механізму невідворотності покарання і відповідальності за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів шляхом запровадження фотозйомки відеозапису правопорушень. Інспекторам з паркування, посадовим особам органу місцевого самоврядування надається право притягати до відповідальності порушників правил зупинки, стоянки автомобілів у межах відповідного населеного пункту та здійснювати тимчасове затримання автотранспорту шляхом евакуації для доставки та зберігання на спецмайданчик за умови, що розміщення транспортного засобу суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює загрозу безпеці руху. Передбачається прив'язка розмірів штрафних санкцій за порушення правил паркування до вартості однієї години паркування у 20-кратному розмірі. У реєстрі власників транспортних засобів, держателем якого є МВС, передбачено створення окремого поля «Належний користувач». Таким чином, у випадках, коли власник і водій є різними особами, штрафи отримує належний користувач, відомості про якого внесено до реєстру. Відповідальність юридичних осіб замінена на відповідальність керівника юридичної особи. Статтею 265.2 про евакуацію транспортних засобів поліцейськими уніфіковано статтею 265.3.4 евакуація інспекторами з паркування. Встановлена відповідальність інспекторів за паркування за взяття грошових коштів у якості оплати, а також оплати штрафів. У мене на руках лист, підписаний керівництвом Асоціації міст України. На засіданні, на з'їзді міст України 324 керівника великих міст, поселків, селищ України підписали лист до Верховної Ради з проханням підтримати цей закон. Це все є наші виборці. Прийняттям цього закону ми робимо дійсно революцію у сфері управління автотранспортом, питаннях паркування та його зупинки на містах нашої країни. Прошу всі фракції, без виключення, цей закон не є політичний, це закон, який потрібен для того, щоб наші міста стали європейськими та процвітаючими.